Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» на годинку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. Студія для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до новин. У Центральному районному суді Миколаєва продовжили розгляд справи Миколи Романчука. На судове засідання щодо тяжби проти екс-заступника очільника області з'явився тільки один свідок. Суд заслухав першого заступника голови Єланицької районної державної адміністрації Ольгу Гуліну. Прокурор запитував, чи виступала вона посередником між підприємцем Максимом Галамаздіним та екс-першим заступником голови обласної державної адміністрації Миколою Романчуком. На запитання прокурора свідок відповіла – не пам'ятає. Чи давали ви контактний номер телефону Романчука, Галамаздіна, представнику того його кабінету? Під час допиту з'ясували, що дозвіл на розробку кар'єру був виданий іншій фірмі ще 10 років тому. Ми хотіли запросити одну і другу фірму. Чому та фірма не працює вже 10 років, якщо вони сьогодні мають дозвіл, чому вони не працюють? Суд мав заслухати в якості свідка і Михайла Соколова, який на той час обіймав посаду першого заступника голови обласної ради. Але він до суду не з'явився. За даними прокуратури, Михайло Соколов наразі перебуває у відрядженні. Якщо він у нас відрядженні, може... Він на зв'язку, він повідомляв про те, щоб канцелярія мав подати документи, скажімо, того, що він заправив. Судова тяганина навколо справи Миколи Романчука триває вже півтора роки. Наразі у засіданні оголошено перерву до 12 березня. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Обласна офтальмологічна лікарня отримала нове обладнання для діагностики та лікування дітей з вадами зору. Кошти на оновлення устаткування збирали волонтери під час акції «Я хочу бачити життя». Щільові лампи вже встановили в приймальному відділенні та в дитячому кабінеті. У рік до лікарні звертається більше 5 тисяч маленьких пацієнтів, і майже кожен потребує обстеження на цьому обладнанні. Щільові лампи – це як фонендоскоп для терапевта, педіатра. Тобто це те обладнання, яким ми користуємося ежедневно, многократно. Відповідно, на цьому місці раніше стояла достаточно старое, изношенное, советского производства, с тех времен, 60-х лет, щелевая лампа. И, в общем-то, сравнивать их, конечно, невозможно. Головний лікар обласної офтальмологічної лікарні каже, обладнання для діагностування безпосередньо впливає на якість надання допомоги пацієнтам. Удобство и качество оптики, ну, оно несравнимо. Соответственно, чем лучше оборудование, тем больше мы можем увидеть, тем более качественно мы можем провести диагностику патологии органа зрения, ну и, соответственно, оказать помощь на более высоком уровне. Потому что чем выше качество диагностики, тем выше наше качество оказания помощи. У 2017 році Всеукраїнський фонд «Серце до серця» організував 12-ту акцію. Кошти по всій країні збирали саме на обладнання для офтальмологічних лікарень, тож заходи відбувались під гаслом «Я хочу бачити життя». У нас було дуже багато волонтерів, дуже багато мероприятий, фінальні концерти по всім вузам, школам, по областям, районам. І я дуже рада тому, що акція набирає обороти. І от в прошлом году була найбільша сума за всі 12 років проведення зібрана. В ході акції «Я хочу бачити життя» в Миколаївській області зібрали 194 тисячі гривень. На ці кошти закупили та вже встановили в лікарні 2 щільові лампи. Та ще 3 інші апарати згодом привезуть до лікувального закладу. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.